півтори року слідчий ізолятор Ліпортова, це сучасна Лоб'янка, всі ці слідчі, вони поїхали зі мною туди, тому що вони працюють в тому ж самому закладі. Це незвичайна в'язниця, там ніхто не спілкується ні з ким, там ніхто не відповідає на твої вигуки. Здебільшого до мене підсаджували колишніх РУ, які там перебільшували свої повноваження чи співробітників Альфа. І вони там вербували, розповідали про різні пропозиції, як мене Путін помилує, якщо я буду з ними товаришувати, як буде потім в National Geographic працювати, фотографувати те, що їм потрібно по світу. Ну, з часом я зрозумів, що там відбувається, було багато співкамерників. Здебільшого це були хлопці з ІДІЛ. Але увесь цей час, більше часу я був на самоті там, і це було важко. Ти дивишся на ту лампочку, яка ніколи не гасне, і міркуєш, як тобі далі жити. Тому що в тій ситуації, в яку вони створили з тими тортурами, якби ти ж нібито зрадник, і як тобі повертатися додому. Хоча останні півроку ти там все життя своє викладав заради того, щоб там якийсь опір проти окупанта робити. А одночасно ти ж добре розумієш, що ти не можеш жити серед росіян. Я навіть зараз не являю, як я поїду до Криму і буду там щось робити. Я ще не можу нікого з них пробачити взагалі, не те, що там жити з ними. І от в якийсь момент я вирішив, що байдуже, що вони будуть зі мною. Краще з гідністю померти там в тій в'язниці, ніж жити таким лайном все життя останнє. І вирішив, що моє життя не вартує більше, ніж життя хлопців. Але не було нікому це сказати півтори року. Просто нікого не було поруч. Не побачення дзвінків, не листувань, не посольства, не правозахисників, якось всім було байдуже. На суді розповів, що навіть не знаю цих двох, Кольченка, Сенцова, в принципі, я з ними там познайомився. І що розказав про тортури, розповів. Мене відразу після суду почали бити. Мене побачили через півтори року, прийшли правозахисники і якраз зафіксували всі ці тортури, побої. Вони просто з мене вимагали зробити там прес-конференцію чи заяви, що адвокат Сенцова вийшли на мене через язнів і змусили мене дати такі свідчення на суді, тобто відмовитися від свідчень. Після того вони мене кинули в нормальну в'язницю до в'язнів, які по 4-5 разу сиділи. Вони знали, що нібито я давав свідчення, і в'язні повинні мене там гвалтувати, але мене хлопці вислухали і сказали, друже, що ти міг зробити, все нормально, живи, все добре. І після того мене забрали і все, там, спеціальні блоки. Після того були типування, типували в мене в сучасний ГУЛАГ. Це Сиктивкар-ЛАГ, Мікунь-ЛАГ, це все біля Воркути. 2 місяці, такі були важкі етапи, нас по 10 годин тримали на сонці. В Столипіні по 12-15 людей в кожному вагоні. Ми запекалися всередині, і навіть пожежна машина до того доходила, приїжджала, поливала нас водою, щоб ми там не вмерли всередині. Але гірше було навіть, коли ми доїхали вже в холодні регіони, до того Сибір, де було дуже холодно, не хотілося до туалету. А до туалету можна ходити було раз на 6 годин лише. І це було важко. Ми доїхали, голодували. На зоні я самі не був, в мене одразу суворі умови утримання, таке покарання було, через те, що я не співпрацював з адміністрацією. Я постійно поставив скарги для того, щоб засобом масової інформації були якісь інфопривіди для висвітлювання ситуації. Я скинув 25 кілограмів, мене впав імунітет, і в мене почалися запалення на шкірі, які треба було видаляти хірургічно. Але на мене ж тиснуло через те, що я зробив, і ніякі ліки мені не давали, а там такі рани були, там гної, кров, і це треба було видаляти. І температура була через те, я просто робив, як кажуть, заточку. Хлопці брали співкамертики мені знеболювально, я її ковтав 15-10 пігулок і вирізав собі ці шматки шкіри. Ми там дитячим кремом Аліса мазали ці місця, перемотували розірваним простирадлом. І через ці проблеми вони
мене етапували до Мікуньлагу. Це жіноча колонія. Там серед жінок стоїть невеличка будівля, де 40-50 чоловіків, щоб ніхто не міг про них дізнатися і дістатися туди. І ну, там я вже 3,5 місяці був один. І знаєте, в той момент я зрозумів, як мені дорога моя українська мова. Тому що я там сидів один з тією кригою на стелі, де в пів-п'ятої ранку починається гімн Росії грати, і грає цілий день. А під вечір я такий, ну, мені так вже було важко, я розумів, що я фіг коли звідси вийду. І просто починав співати все, що пам'ятаю, там «Чорнобриг», «Це рідна мати моя», чи просто гімн України. І в нас, знаєте, є вентиляція, ми це скайпом називали, тому що чутно навколо, чи якщо кажу в ту вентиляцію, і нібито ми всі спілкуємося. Я співав, всі мене слухали, і мені от якось смуток проходив. А грузини, які проходили повз мої камери, тому що нам треба було всі речі в півп'ятої здавати, вони мені постійно кричали «Слава Україні!». А я кричав «Віва Джорджія!». І ми, ну і чеченці теж, ми один одного дуже розуміли. Всі ці нації, які пережили на напади Російської Федерації. І стан, звісно, мені погіршилося. Мене перевезли до Лефортово, де я був 2 місяці, де ну, я вже був такий більш-менш обізнаний в кримінальному світі. І я вже ні на що не вівся, я нічого не приймав тому Лефортово на тій червоному слідчому ізолятору. Мене почали бити, я об'явив знов голодівку, а там був наказ з Москви, щоб я написав помилування. Вони дуже перелякалися, почали бігати переді мною. А я вважав, що Росія хоче зробити пропаганду, щоб я написав помилування, а вони це використали нібито бандерівці, просять їх відпустити і так далі, так далі. Але за 2 місяці мені допустили і батьків, і адвокатів, і консулів України в перший раз, тому що я і на зараз є громадянином Російської Федерації по їх законодавству. Ну, саме через це я голодував багато, щоб мене надавали громадянство. Останнього, що в мене залишалося. І мене з Юрієм Даниловичем Солодченко відпустили.